Сотні прочан пішою ходою прямували на вихідні до Зарваниці у Марійський духовний центр на Всеукраїнську прощу. Під час богослужінь біля парафіяльної церкви під проводом глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава паломники молились за перемогу у війні та Боже благословення над українським народом. Нас так болить ця війна, незнане поки що число загиблих, десятки тисяч поранених, тисячі зниклих безвісти. Ми сьогодні прийшли до Зарваниці, до нашої мами, щоб її принести наш біль і наші сльози. І тут, у Зарваниці, вона усіх нас пригортає, сказав предстоятель. Блаженніший Святослав розповів, що по дорозі до Зарваниці зустрів одну маму, яка втратила на війні свого чоловіка і двох синів. Обіймаючи донечку, вона сказала: «Лиш би ми дожили до прощі у Зарваниці, а тоді вже в Україні нашу перемогу ніхто не вкраде», розповів Блаженніший Святослав і про інші зустрічі. Прямуючи сюди до Зарваниці, я мав нагоду відвідати нашу зболену Чернігівщину, Харківщину. І там біля Харкова, зустрічаючи наших поранених воїнів, які відновлялися, лікували свої рани, щоб знову вернутися на фронт. Ті хлопці, перше, що вони мене попросили: «Владико, чи можете нас посповідати?» Мене глибоко зворушили сльози одного солдата, вже навіть не дуже молодого, який зі сльозами на очах казав: «Владико, я вже півроку не сповідався. Посповідайте мене». І ми сіли, і перше, що зробили, уділили їм тайну сповіді. Чи є такий народ, така армія у світі, яка би в такий спосіб довірялася Богові? Чи є така армія, такі воїни, які найперше поборюють гріх у собі для того, щоб потім перемогти безбожного нападника? Той народ, який вірить в Бога і приймає Його всеперемагаючу силу у тайній сповіді, є непереможним. Цього року на прощу до Зарваниці прибули особливі гості. Апостольський нунцій в Україні Вісвальдес Кульбокас і голова Оргкомітету Світового дня молоді 2023, єпископ-помічник Римо-католицького патріарха Лісабону Америко Мануель Алвес Агуяр. Метою візиту голови Організаційного комітету Світового дня молоді є вияв солідарності молодіжної спільноти з українською молоддю, а також спілкування із тими молодими людьми, які через війну не зможуть побувати у Лісабоні, а доєднаються до події дистанційно. Молоді люди, які мають можливість взяти участь у паломництві на Світовий день молоді, а також прочани звернулись до високоповажного гостя, наголосивши: «Сьогодні наше серце сповнене люті та гніву на тих, хто зруйнував наш мир. Прощення є даром. Ми потребуємо внутрішнього примирення, аби простити тих, хто прийшов нас вбивати. Українська молодь стоїть на обороні сьогодення. Хлопці і дівчата віддають своє життя з любов'ю до своїх ближніх. Допоможіть нам перемогти ворога, який краде нашу молодість». Сотні тисяч молодих людей не можуть цього року відвідати Світовий день молоді. Вони перебувають на фронті, боронячи нашу і вашу свободу. Наше молоде серце сьогодні кровоточить не тільки від російських бомб, а й кожного разу, коли жертву хочуть примирити з насильником, з тими, хто гвалтує наших матерів, сестер і дружин. Україна стоїть, бореться, молиться. Варто зазначити, що у зв'язку з проведенням календарної реформи в Українській греко-католицькій церкві Всеукраїнська проща до Зарваниці тепер відбуватиметься у кожну другу неділю липня.